Батько уявляв, скільки це коштувало. Він розумівся на мистецтві. Але Дерек не був би Дереком, якби не додав у картину щось своє. Замість обличчя діви, що уособлювала Європу, ми побачили портрет Кельзена. На злочинному бику був напис «Підступні австрійські ковбасники». Річка, де все це відбувалося, звичайно, мала назву Дунай. Що ж це ще мало бути? Хіба що Рейн? Водний з'єднувач Австрії та Німеччини. А янголи, що кружляли навколо Європи Кельзена і нічого не могли вдіяти з огляду на власне малоліття і казковість, мали обличчя батька. Я не знаю, що батько зробив з цією картиною, але в тому, що він її не знищив, переконана. Незважаючи ні на що, ні на свої вади, ні на достоинства, батько був марнославний і не позбавлений почуття гумору. Крім того, він розумів справжню вартість речей. Глава третя. Мій телефонний дзвінок проковтнув автовідповідач Дерека. Автовідповідач Дерека спілкувався з тими, хто йому телефонував, голосом власниці квартири пані Катерини Фоль. Вона повідомила, що її немає вдома, або вона годує голубів на балконі, або слухає Баха, тому вас не чує і буде рада, якщо ви залишите повідомлення для неї. Якщо ви навіть помилилися номером чи адресатом, залишайте своє повідомлення, бо я люблю слухати повідомлення живих людей та музику мерців. Так закінчувала вона свій запис. Дерек її обожнював. Вона виглядала як шахрайка аристократичного походження та сушила свої шовкові шкарпетки на ногах ляльок Барбі, які розкладала вздовж підвіконня догори ногами. Одного разу я запитала, чиї це ляльки, її онучок. Катерина сказала, що не знає, з якого дива це спало мені на думку, але їй приємно, що вона думає, наче вона має онучок. А потім додала, я ніколи не наважувалася завести собі кицьку, моя Люба. Що вже казати про онучок? І кицьки, і онучки злодійкуваті, вередують, псують меблі та шпалери, розкидають усюди своє волосся, хочуть кавалерів, їдять найсмачніше. Але кицьки, принаймні, не просять, щоб їм заплітали коси, розповідали байки про чоловіків та інших казкових істот і не торочать про своїх пришелепкуватих подружок. Крім того, кицьки, на відміну від онучок, не чекатимуть на те, щоб беззастережно панувати в моїй оселі та прибрати до рук усі мої шовкові шкарпетки та інші іграшки, коли я вріжу дуба. Катерині Фоль було 72 роки. Схоже, вона була на чоловіка під 50, який вдягнувся, наче модель Коко Шанель. На свою зачіску вона витрачала більше, ніж на місячне харчування. Але це буде правдою, якщо не враховувати ром, мед та каву, моя Люба, додавала вона. Власне, Дерек навіть не змінив імені мідні таблички біля її дверей та на поштовій скринці. Вся його кореспонденція і всі гості потрапляли безпосередньо до Катерини Фоль, а не до Дерека. Психологічно йому так було зручніше. Інколи мені хочеться, щоб мене звали якось інакше. Погоджуюся, що це дивне бажання, коли тебе звати Катерина Фоль, але і побути Дереком Ромбергом певний час цікаво. В Катерини був будиночок під Берліном,
де вона чудово проводила час, коли місто її втомлювало, а також міська квартира однієї людини, де я можу фантазувати стільки, скільки мені заманеться. Вона фактично не турбувала Дерека своєю присутністю. Справедливіше буде сказати, не бавила, бо він за нею сумував. Троль вимагав спілкування. Він трохи посидів біля мене з одного боку і навіть обдарував короводобудівним звуком зі свого багатого музичного арсеналу. Він похмуро сівся з іншого. Я не звертала на нього уваги. Троль, як класичний егоцентрик, цього не розумів і довго терпіти не збирався. Так, сиди поки що тут. Охороняй пакунок, що в шафі. Троль охороняти нічого не вмів. Він вмів трощити та діставати будь-що з будь-якої схованки. Сам не чіпай. Шафу я замкнула на ключ, про всяк випадок. І спеціально залишила йому на фателі кілька різних предметів. Невеличку ковдру, якою мама гріла ноги, одну вовняну шкарпетку, дивного розміру та кольору, не знаю, кому вона належала, і олівець. Коли троля нахабно, на його погляд, надовго залишали одного, він бавив себе тим, що стягував усі речі, які лежали у фателі на ліжку і на полицях на підлогу, і вкладався на них. Подивилися на себе в люстру. Ну що ж, якщо в квартирі Дерека дійсно не буде, а раптом буде Катерина, за себе мені не соромно. Волосся зібране у низький хвіст. На шиї один з подарованих Дереком шаликів, стриманий мережений топ з американським викотом, легка бежева парка, бежеві штани і м'які туфлі без підборів. Не королева краси, але цілком пристойна молода жінка. Смаковита, так сказала б Ханне. Двері мені відкрив Угорець. Дерек нас знайомив, але я ніяк не могла пригадати, як його звуть. Тому мовчала. «Привіт», – сказав він. «Ви схожі на кавове тістечко. Не з круглих, а з інших. Ну, ви мене розумієте». Продовжив він, але зайти не запрошував. «Принесли щось?» «Привіт. Принесла, але не вам. Катерині?» «Дереку. А він на баржі. Тепер тут живу я фізично. Ну і Катерина». З того місця, де я стояла, мені чудово було видно вітальню. Портретів ніхто так і не зняв. Їх було три. Не відразу, але ми розшифрували, хто ці мужі. Обличчя, яких було, запортретизовано. Катерина Фоль цього не знала. Колись в одній бернській ядці вона купувала набір старовинних листівок та поштових марок із зображенням голубів, а ці три портрети господар ядки облагав її забрати як дарунок. Катерина поважає подарунки, тому вона їх забрала, привезла до Німеччини та порозвішувала на стінах своєї вітальні. На моє запитання, чи це її родичі, вона відповіла, ні, це не мої родичі, Люба. Але я подумала от про що. Окуляри, вуса та бороди можуть перетворити людину на універсального родича для будь-кого. Думаю, що мої родичі цілком могли виглядати саме так. Іноді мені здається, що я сама на них перетворююся, якщо регулярно не буду висмикувати волосини над верхньою губою і на підборідді. З цим важко було сперечатися. Розшифрувати ж, хто це, нам допомогла Наташа Ченський. Коли вона вперше потрапила до цієї квартири, вона сказала, що вітальня надзвичайно нагадує їй класну кімнату з фізики. Це був
правильний напрям пошуків, і так портрети було ідентифіковано. Це були видатні фізики, нобелівські лауреати. І Ван дер Ваальс, Ліпман та Лоренц схожі між собою, наче брати. Слухай, вказівний палець угорця працював, наче стрілка метронома. А я тебе знаю, точно. Ти колишня Дерека, заходь. Не знаю, навіщо, але я зайшла. Його правда немає. Він на баржі разом з Наташою. Ти ж у курсі про Наташу? А вже ж, я була Наташою обізнана. Дерек поступився мені квартирою. Ну, як поступився, просто дозволив тут жити, я й живу. Хочеш чаю з помаранчевим лікером? Несподівано для себе я погодилася. От що мені подобається у берлінських іноземцях – це їхня гостинність. Хай навіть у чужій квартирі, байдуже. У мене помер дід, сказала я, сьогодні вранці. Якщо хочеш, я можу помолитися за нього в костелі. Я завтра все одно туди піду. Ти віриш у Бога? Питання моєї віри в Бога я проігнорувала. Я не звикла обговорювати подібне в такому форматі. Дякую. Але мені здається, краще це робити в синагозі. Це ж церква для євреїв. Чого раптом? Тобі видніше, звичайно, але це дивно. Окей. Не буду молитися. Давай краще про веселе. Я тобі нікого не нагадую. Він продемонстрував мені профіль. Він дійсно мені когось нагадував. Допоможу. Згадай етикетку нової фруктової ковбаси. Згадав? Він насвистів мені рекламний мотивчик. І я згадала. Навіщо ти зробився подібним до Гера Ернста Фруктеля? В нього огидні бакенбарди та й взагалі неправильно робиш акцент. Це вони зібрали образ Гера Ернста Фруктеля з цілком живого Штефана Месероша. І вони мені за це заплатять. Трохи згодом. Бо поки що я хочу зробити невеличку операцію, змінити розріз очей. Штефан Месерош. Точно, це його ім'я. Прізвище з угорської перекладається як м'ясник. Слухай, дякую за чай. Мені слід знайти Дерека. Якщо не хочеш солоних паличок з хмином та пива, тоді бувай. Взагалі-то мені хотілося залишитися тут, споживати солоні палички та пиво, а можливо і кохатися з Гером Фруктелем. Думаю, що це був би непоганий план, і мені б вдалося його втілити. Крім того, в ньому було щось мультяшне. Кохатися з героєм реклами фруктової ковбаси було б про що розповісти нащадкам, але я вперто дотримувалася первісного плану. Я йшла до Дерека. Чао. Агов, почула я. А це не твій брат переміг сьогодні в Баварії? Конкурс для архітекторів чи щось таке? Манфред фон Вайнхен. Мій. Друге місце. Спеціальний приз. А це правда, що незабаром відкриється його виставка? Так, передавали по радіо його голосом. Напевне, що правда. Навіть якщо цього разу він збрехав, взагалом у нього бувають виставки. Аго, зачекай ще трохи. У мене є до тебе важлива справа. Яка? Мені необхідно мати іменне запрошення на його виставку. Це ж не важко буде організувати. Ти фахівець, журналіст. Навіщо це тобі? Загалом я хімік. Ти думала, що я те й роблю, що працюю над обличчям різних продуктів. Я так не думала. Мені зітхнулося. Слухай, на ці виставки можна приходити без запрошення. Вхід вільний.
не сумніваюся, але мені потрібне саме запрошення. Навіщо? Щоб вразити пані Фоль. Уяви, вона відкриває свою скриньку, а там білий конверт з тиснем, а краще кольору паленого цукру, ще вишуханіше. На ньому зазначена адреса, моє ім'я. Вона передає мені конверта, але не відходить, дивиться. Ти ж знаєш, яка вона цікава. З конверта до її ніг випадає шикарне запрошення на виставку. Від інтелігентної людини, переможця конкурсів, знаменитості. І вона буде ставитись до мене інакше. Я ледь стримуюсь, щоб не кинутися на неї, так вороже вона на мене дивиться. Мій батько дозволяє собі так дивитися тільки на росіян. Але погодься, в нього ж є на це причини. Хай вони видаються сумнівними, але вони є. А що такого я зробив, пані Фоль, щоб вона так на мене дивилася? І це після того, як я привіз їй кілька слоїків з печеним перцем. Добре, пообіцяла я. Манфред тільки зрадіє такому проханню, а іноді мені буває просто вкрай необхідно до нього підлеститись. Баржу Дерека не можна було назвати гарною. Можливо, це тому, що мені взагалі ніколи не подобалися баржі. Знову я брешу. Мені подобалися баржі аж доти, поки саме ця баржа, я думаю, що все зрозуміло без додаткових пояснень. Насправді баржа Дерека схожа на пивну. Мені здається, що її попередній господар був пов'язаний з ресторанним бізнесом. Вона виглядає як пивна, що пережила не найкращі часи. Можливо, таке враження складається через те, що дах баржі обтягнутий тентовим покриттям з рекламою пива. Вікна ніколи не блищали, Дерек принципово їх не чистив, а коли я викликала спеціальну службу із чищення вікон, то не розмовляв зі мною тиждень. Пояснювати природу принципу «вікна не миття» він категорично відмовлявся. На палубі я побачила антикварний стіл, що на нього Дерек полював цілий рік. Два ковані стільці, котрі мали вишуканий вигляд, але не пам'ятаю жодного випадку, коли б вони не нагороджували мене синцями. Стільці були підступними, а я незграбною. Від стільцеві синці виглядали на тілі так, наче мене добряче вичмагала фамільним медальйоном навіжена аристократка. Всі вишукані речі та люди не такі прості у вжитку, як би нам того хотілося. Хоча думати про те, що вони належать тобі, приємно. А ще я побачила Наташу Ченський. Вона пила каву або чай з того місця, де я зараз стояла, смикаючи на шийного шалика, не можна було розгледіти, що саме вона п'є. Я нагадувала собі Манфредового троля, тільки він смикає речі, коли грається, а я коли нервуюся. Саме в цьому і полягає величезна різниця між нами, незважаючи на однакові дії. Ще в мене значно довші ноги, коротше ніс та вуха, і я не вмію їх дотепно вивертати. Наташа крутила приймач, напевно вірила, що знайде потрібну музику або новини, і чистила срібну браслетку. Це була браслетка, що я подарувала Дереку. Без гравіювання, не тому, що я вважала будь-які гравіювання банальністю, а тому, що просто не могла збагнути, що саме мені хочеться увічнити на браслетці.
На столі також лежав фотоапарат. Наташа майже ніколи з ним не розлучалася. Щоразу намагалася зазнімкувати мене, але я постійно затуляла обличчя долонями. Дерек на це говорив, що я поводжусь, як дружина, звинувачена у корупції та замішана у секс-скандалі президента або власницю борделю, котрий нарешті викрили компетентні органи, як серійна чоловіка-вбивця або вчителька, що примушує дітей замість навчатися геометрії, вивчати жіночі статеві органи на своєму прикладі. Наташа Ченський. У неї все було довге. Волосся, ноги, руки, вії. Дерев'янисте зелені очі, такі зелені, що я деколи дивувалася, як це не відчувають терпкого запаху лугових трав. Якби мені спало на думку зробити їй подарунок, я б не вагалася, обираючи парфумовану воду. Тільки трав'яний запах. Але я ніколи нічого не дарувала Наташі, хоча кілька разів думала про це. Зараз вона була вдягнена у зелений топ турецького штибу зі стразовими кульками на шовкових нитках. Я такого ніколи не вдягаю. Та джинси. І боса. Я вважаю, що мою манеру вдягатися можна назвати елегантною. Власне, це досягається завдяки простоті форм та певним кольорам. Увесь мій одяг витриманий у прохолодних сіро-брунатних відтінках, ще я дозволяю собі беж. Я уникаю чистих та відвертих, промовисто яскравих кольорів, навіть таких як білий чи чорний. Вони видаються мені одновимірними. Для людини, якій важко вимовити так чи ні, такий вибір кольорів є цілком природним. Думаю, що мої слова підтвердив би будь-який психолог. Поодинокими та найяскравішими кольорами в моєму гардеробі є брудно-рожевий, серпанково-бузковий та тьмяно-зелений. Переважно все це аксесуари. Вони виглядають на спокійному тлі більшості моїх речей, як червоні нитки на зап'ястках шанувальників кабели. Якби я була птахом і мною зацікавився орієнтолог, він би розгубився, постійно фіксуючи на папері мій вигляд. І до віку сперечався б із колегами, до якого різновиду мене віднести – до горобців, очеретянок, соловейків чи жайворонків. Наташа помітила мене і привітно замахала рукою. Я їй подобалася. Прикро було те, що навіть за існуючих Дерека обставин мені дуже подобалася Наташа Ченський. Якби я була чоловіком, я б закохалася у неї до нестями. За мене це зробив Дерек. Краще було, якби це зробив хтось інший. Я махнула Наташі у відповідь. Зникнення було б дурнуватим вчинком. Загалом, як і ці відвідини. Наташа простягнула мені руку. «Ти на підборах?» «Ні?» «Добре, я все одно допоможу». Вона втягла мене на баржу. Дуже сильна дівчина. Я подумала, що Дереку приємно з неї кохатися. Це трохи схоже на боротьбу. Хлопцям подобаються такі речі. «Привіт!» Вона посміхнулася. Я заздрю людям, що можуть так посміхатися, без втручання власної підсвідомості. Як собака метлює хвостом, тому що дійсно тобі радий, а не тому, що сподівається отримати від тебе смаколика. Я можу так посміхнутися тільки до тих, кого люблю. Хоча до Дерека
Я так не посміхаюся, коли я бачу його. Моя усмішка безвідносно моїх намірів сигналізує йому. Я страждаю без тебе. Жалюгідно. Кому потрібні такі усмішки? Вони не запалять і не зігріють. Привіт. Як все маєш? Виглядаєш чудово. Власне, я до Дерека. Мені конче необхідно з ним поговорити. Його немає? Він у каюті, перевіряє електронну пошту. Полює на фотель Гімлера. Зараз вийде, зачекай. Кави? Я не знала, що Гімлер був шанувальником фотелів. І не знала, що Дерек – шанувальник фотелів Гімлера. «Будь-яка хатня тварина любить фотелі», – відповіла на це Наташа, знизуючи плечима. І погляд її при цьому став зневажливо гоноровим. Я називаю її погляд, очевидно, польським. Мені здається, що вона зараз ототожнила Дерека з Гімлером. А ще мені здається, що будь-яка хатня тварина приємніша за Гімлера. А Дерек, можливо, неприємніший за хатню тварину. Тут залежить від того, наскільки приємною є вона. Але, вочевидь, є приємнішим за Гімлера. Однак моя проблема в тому, що я не вмію вести пустопорожні балачки. Ректор університету, де я викладаю, навіть зазначив це в моїй викладацькій характеристиці. У тебе очі. Я не знаю, як то буде німецькою, але з тобою все гаразд, звертається до мене Наташа. Насправді, Наташа чудово знає німецьку мову і навіть редагує один вузькопрофільний журнал. Але кожному з нас необхідний захист. Наташа обирає мовний. Хто я така, щоб зневажати її вибір? Я не знаю, наскільки можу бути відвертою з Наташею. Ні, я знаю, що з нею можу бути цілком відвертою. Але мене це дратує. У мене проблеми з дідом, кажу я. Потрібна доглядальниця. Східноєвропейські дівчата дуже прагматичні. Вже, мабуть, ні. Власне, він помер, кажу я, і починаю вигинати пальці так, щоб вони торкнулися зап'ястка. Мені дуже шкода, каже Наташа. Скільки йому виповнилося років? Почалося. Важко відповідати на такі питання. 94, відповідаю я. О, каже Наташа, я розумію, що в мене такий вигляд, наче мій дід примудрився вмерти під час свого народження, і я безмежно жалкую за ним. Він щось залишив Дереку на згадку про себе? Питає Наташа. Що? Ти сказала, що тобі потрібний Дерек, бо помер твій дід, правильно? У мене немає заперечень. Я подумала, що він залишив щось антикварне Дереку. То Дерек його знав? Ні, кажу я. Навіть я його не знала. Дерек? Про всяк випадок перевіряє мою та свою адекватність Наташа. Діда, відповідаю я. Оскільки вона не виглядає дуже здивованою, я починаю пояснювати, що вважала діда загиблим під час Другої світової, а про його цивільну смерть дізналася одночасно з тим, що він, виявляється, до сьогодні був живим. «І де він був увесь цей час?» – запитує Наташа. «Я кажу, що він утримувався в спеціальному закладі, і я завтра мушу туди поїхати, на кремацію». Наташа дивиться на мене з розумінням. Він залишив після себе кілька речей – Біблію, хасидський капелюх, самовчитель з івриту,
картку з двома персиками та написи, які ніхто не може розшифрувати. Хоча предметно я цим не займалася. «Це речі тих, кого він убив?» – спокійно запитує Наташа. «А я розумію, що навіть не подумала про це. Господи, але ж це дійсно можуть бути речі жертв». «Привіт!» – почула голос Дерека і озирнулася. «Ти вже із фателем Гімлера?» «Ще ні, але незабаром він буде в мене». Дерек також босоніж, світло-зелена футболка, мабуть, присвячена очам Наташі, джинси. Дерек з Наташою діють злагоджено. Вони підводяться. Він сідає на стілець, вона присідає йому на коліна, які в неї довгі ноги. «У Марти сьогодні помер дід», – каже вона йому. «Який?» «Батьків батько», – відповідаю я, стежачи за його рукою, як його палець вирівнює вигин Наташиної талії. Ретельно, так турецькі ремонтники готують до пофарбування стіну. «А хіба він не помер у 43-му?» У Дерека гарна пам'ять. «Він помер сьогодні в божевільні», – відповідає Наташа. «В 43-му помер хтось за нього. Натомість він залишив їм речі євреїв, яких убито», – додає вона безпосередньо. «Навіщо?» – питає Дерек. «Щоб пам'ятали», – нервово відповідає Наташа. «Може, він залишив заповіт?» – питає Дерек. Нарешті він звертається до мене. «Ні, Олаф нічого про заповіт не повідомив. А про це він сказав би в першу чергу. Та який заповіт? Якщо дід дійсно був несповна розуму», – кажу я. «Я хочу з цим розібратись. У мене голова обертом», – продовжую. «Март, навіщо це зараз тобі потрібно? Що це змінить? Що це тобі дасть? Помер дід, той помер. Тему закрито. Свій рід він встиг продовжити і титул передати. Зрештою, чи настільки важливо, коли і де він помер? На війні чи в божевільні? На результат це не впливає. До речі, а що каже твій батько? Це може впливати на наслідки. І могло б вплинути на результат, якби я дізналася про його життя, а не про смерть. Батька зараз немає. Про діда він знав. Я маю на увазі, знав про те, що дід живий і божеволіє на державних харчах. Так каже Олаф. Звичайно, я допитаю і батька, і тітку, і матір як слід. У цьому можеш не сумніватися. А я в тобі ніколи й не сумнівався. Особливо в твоїй фокстер'єрській завзятості. А нащо тобі з цим вовтузитися? Я вже сам від себе втомився. Але слухай, ну помер дід. Збожеволів. Залишив кілька речей, пов'язаних із єврейством. То й що тобі з цього? Він доведе мене до сказу. Як ти не розумієш? Я була на його могилі в Союзі. Ми довго отримували дозвіл, щоб поїхати туди. Всі просто повірити не могли, що нас туди пустять. Я сказала батьку, що буду голодувати біля посольства Радянського Союзу, якщо вони не дозволять нам оплакати діда. І вперше в житті побачила батька настільки переляканим. Манфред додав перці, коли сказав, що також підтримує мене, але їсти буде, натомість зробить скульптуру з червоного картону таку, що червоні радянські ради позеленіють. Врешті нам дозволили приїхати. Я пам'ятаю, як батько стояв поруч зі мною у гречній жалобі,
мати теж. А він, виявляється, а може і вона також, знали, що у цей самий час його батько спокійно їсть лікарняний сніданок у божевільні і грається капелюхом убитого єврея. Слухай, можливо, це капелюх не вбитого єврея, можливо, він того єврея врятував. Це жарт, адже це все одно не має значення. Це має значення. А раптом він боровся з фашизмом, раптом він захищав євреїв, тому його й запроторили до божевільні, а родичам повідомили, що він помер. А над ним усе життя ставили експерименти, від чого у нього і поїхав дах. От про що я думаю. О, Господи, Марто, ти думаєш, що твій дід був Оскаром Шиндлером? Примітка. Шиндлер Оскар – німецький промисловець, який врятував майже 1200 євреїв під час Голокосту, надавши їм роботу на своїх заводах у Польщі та Чехії. Ця історія лягла в основу книги «Ковчег Шиндлера», за якою знято фільм «Список Шиндлера». Романтична нісенітниця. Слухай, припини себе картати. Огидно слухати. Мене бісить це німецьке картання. Мало того, що наш народ було розірвано на опіл, мало того, що кожен уряд брав на себе відповідальність за те, що було зроблено зовсім іншим людьми, мало того, що ми відкрили кордони в східній Європі та сплатили шалену кількість компенсацій і мертвим, і живим, і ненародженим, а з євреїв зробили новий культ нації. Євреї – сучасні священні ягнята. Давайте підемо далі. Будемо замість материнського молока вливати в наших німецьких немовлят сироватку до вічної провини перед Усесвітом та навіженого Адольфа. Фашизм – наш спільний спадок, хіба ні? І не треба цього зрікатися. І не треба відрубати собі руки. Я думав, що в тебе вистачає здорового глузду це розуміти. Виявляється, що не вистачає, Дереку. Але що поробиш, це спадкове. Я упіймала себе на дводушності. Знаєш, про що я подумала? Ти в нас, значить, не відчуваєш ніякої провини, так? Тебе це не стосується. Дуже похвально. Але скажи мені, любий, може ти закохався у польку і кинув німецьку баронесу саме тому, що відчуваєш велетенську персональну провину за фашизм? Ти про це не думав, ні? Ви розмовляєте про концтабори в Польщі? Наташа підхопилася, щоб піти геть. Але Дерек міцно притиснув її до себе, тримаючись за її стрункі стегна, наче за кермо. Спілкуватися з Дереком було важко. У мене боліло горло, боляче було ковтати і дихати, власна слина перетворювалась на отруту, яка не дарувала рятувальню, параліч, оніміння або смерть, а оточувала колючим парканом моє вогнище болю. Дерек був моїми гландами, які мені щойно видалили. Можливо, тепер я буду менше хворіти, або й взагалі не хворіти. Але гортань кривавила, слина була рожевою, як пір'я фламінго, і хотілося плакати, бо мої гланди сиділи поряд та намагалися пролізти до рота іншої, дуже вродливої дівчини. Навіщо їй ще одні гланди? Навіщо їй чужі гланди? Наташо, а в тебе гланди є? Вирвалося в мене. Наташа мовчала, потім повернулася до Дерека і запитала, що це означає
англійською мовою, бо вона не зрозуміла. Дерек глянув на мене з запальною цікавістю Фройда, новим випадком на початку його кар'єри, коли клієнти його скоріше цікавили, аніж втомлювали. «Є, тим часом чимно», – відповіла мені Наташа. «Показати? Навіть дві?» «Я так і знала. Я піду», – сказала я. «Вибачте». В принципі, я не знала, за що я вибачалася. Це була звичка на щирість. Манфред вважав мої постійні вибачення збоченням, що викликані гарним вихованням. Дерек це знав, тому криво усміхнувся. «Давай, давай», – сказав він. «Якщо тобі потрібно щось перекласти, я допоможу», – сказала Наташа. Оскільки я мовчала, вона додала: «Я знаю українську та російську». Наташа працювала фінансовим аналітиком. Окрім того, що вона редагувала певний фінансовий альманах, що випускався німецькою мовою, була ще й відповідальним редактором за такий самий альманах, що йшов на філіали компанії в Польщу, Україну та Росію. «Дякую», – сказала я. Мені раптом схотілося кинутися в воду, але замість цього я мовчки зійшла на берег. Телефонувала Агата. «Як ти, дівчисько? Затягла Дерека в ліжко?» Я зітхнула. «Агата є Агатою. Ти збираєшся до нас чи ні? Ми за тобою скучили». Я вжахнулася. За мною скучили люди, що святкують день народження Карлсона. Мені здається, це не зовсім адекватне середовище, і я не зовсім адекватна. «Зараз перевдягнуся і буду рушати до вас», – відповіла я. Раптом я подумала, що не дуже надійно сховала речі діда. Я уявила, як троль дістався до них і вже з'їв капелюха із пейсами. І перетворився на черепаху. Бо капелюх не бажав набувати форми шлунка троля, а хотів, щоб весь троль набув форми капелюха. Нещасний троль, що перетворився на черепаху, відчуває, як його лоскочуть пейси, але не може почухатися, бо черепахи чухатися не здатні. «Ти ненормальна», – сказала я собі вголос. Троль спав у фотелі. Судячи з його тендітного тільця, а точніше з того, що він не намагався сховатися від мене під диван, пес нічого не з'їв. Хоча його тендітність – річ оманлива, вона не заважає тролю бути ненажерливим. Більшість маминих подруг заздрять здатності троля змітати все їстівне, що йому дають, або до чого він може дотягнутися і не гладшати. Він не дуже мені зрадів, бо знав, що зараз я не буду з ним гуляти і не дам нічого смачненького. Тут він мав рацію. «Я йду на вечірку. День народження Карлсона, уяви собі», – сказала я тролю. Він спробував уявити, вивернув свої вуха. «Це ж треба вдягнути якийсь костюм», – подумала я. «Господи, цього мені ще бракувало», – сказала вголос. Троль несміливо дзявкнув. «Може перетворитись на малюка? З моїм зростом це виглядатиме комічно. Або на його собаку. Вдягну шапку-вушанку, накриюся кудлатим плендом і буду гавкати задля переконливості образу. Або на мумію мамочку. Їй просто наслідувати. Для цього потрібно кілька рушників та серветок, і мамуся буде така, як вам треба». «Ні, для цього я заслабка. Перетворюся
на бетан. Це мене не обтяжить і цілком у моїх силах, вирішила я. Зрештою вдягнула на себе спідницю плісе, бежевий джемпер, світло-карамельні балетки, зав'язала кінського хвоста. Здається, саме так виглядала бетан на думку Астрід. Я очікувала, що в клубі буде повно людей, якщо не з пропелерами за спиною, то хоча б в картатих комбінезонах та з дволітровими слоїками. На мене дивилася дівчина з такими круглими рисами обличчя, наче хтось створив їх за допомогою циркуля. На ній була розкішна шкіряна сукня. Я трохи почекала, чи хоче вона мені щось сказати, наприклад, привітатися, але не дочекалася. Їй це явно було не потрібно. «Агато!» – жалібно покликала я. Я не здатна струшувати з себе незнайомих людей, які нахабно вішаються мені на шию. А конфеті з себе прибираю лише тоді, коли мене не може бачити той, хто їх на мене насипав. Краще в жіночому туалеті в окремій кабінці. «Привіт! А що на тобі було, коли ти вирішила перевдягнутися перед тим, як сюди приїхати?» Агата приділяла одягу забагато уваги. На ній була коктейльна сукня в складних волошково-пурпурових хвилях. Коротка, пікантна і модна. Агата тицнула мені келих, там причаївся явно скажений напій, бо не може бути нічого нормального такого малинового кольору. Тим часом Агата шикнула на круглорису дівчину, котра нарешті відвалилася від мене і впала на підлогу, як кріщ, що досхочу насмоктався крові. «Ну як ти?» – запитала Агата, вмостивши нас на низенький диванчик серед зручних подушок зі східними візерунками. Мені, як усім високим людям з довгими ногами, незручно на таких диванах. Таке враження, що твої коліна зараз заїдуть у твої власні вуха. Вагати, хоча вона невисока, коротка спина, натяг на талію, вузькі стегна і дуже довгі ноги, як на її зріст. Думаючи про діда і про те, що батько наважився мені брехати, Олаф сказав, що ти збираєшся припхатися на кремацію. Навіщо це тобі? З ним має попрощатися хтось із рідних, а більше нікого немає. У тебе зараз такий вираз обличчя, наче тобі видалили матку. А це не матка, а дід, про якого ти і гадки не мала. Дівчинко, діди не впливають на репродуктивну функцію жінки та на статеве життя. Особливо мертві, зауважила Агата. Вона ніколи не вдавала себе делікатно. Чого ти собі дозволяєш так на це реагувати? Померла стара і хвора людина. Галілуя. Мені здається, що краще вмерти від кулі на війні, ніж від раку хребта. Це природно вмирати на війні. Даже ще вмирати. Тобі так не здається? Агата, я в жалобі. І не хочу жартувати на цю тему.
Добре, давай повернемось до теми жалоби. В тебе є пристойна чорна сукня. Ти ж не любиш чорного кольору. Як добре людям, які зводять стан жалоби до питання вибору відповідних суконь, чи не так? У мене є сукня-футляр, колись подарував Манфред. Я її жодного разу не вдягнула. Дід буде втішений. Це ж треба. Нова сукня задля нього. Нарешті я зрозуміла, для яких чоловіків ти погоджуєшся мати відносно привабливий та сексуальний вигляд. Для мертвих, хихикнула невгамовна Агата. Слухай, давай змінимо тему. Я не хочу обговорювати мою сексуальність. Повернемося від смерті до життя. Добре, швидко погодилася Агата. Як у тебе з сексом? Я захлинулася малиновою гидотою. Це був невідомо чим зафарбований, трішки розведений водою спирт. Яка ти вразлива, пирхнула Агата. Ну, відповідай, я чекаю. Ніяк. Сексом у мене ніяк. Ти ж знаєш, що Дерек мене кинув. Дерек? Це той, про кого я знаю, чи інший Дерек, про якого я не знаю. Ага, то... Якщо це той, про якого я знаю, то він тебе кинув дуже давно. Ти ж не хочеш мені сказати, що з того часу ти не мала жодного сексуального контакту? Я зітхаю. Годі зітхати. Мене просто бісить твій інфантильний ідеалізм. Шукаєш ідеального чоловіка. Я кажу, що з задоволенням би з ним познайомилася, але не впевнена в тому, що такий чоловік існує. Крім Дерека, подумки додаю я. Дівчинко, слухай мене, слухай уважно, дурненька. Не буває ідеальних чоловіків. Їх фізично не може бути. Це ілюзія. Жодний чоловік не може зрозуміти жінку, крім, можливо, гомосексуалістів та онкохворих. Що ти верзеш? Нас здатні розуміти тільки ті з них, які усвідомлюють, що ти відчуваєш, коли хтось уселяється у тобі. Тобто розуміють стан вагітності. Слабке уявлення про це мають хворі на рак. Звичайно, в них не такий емоційний стан, як у вагітних. Не думаю, що вони тішаться з появи пухлини, хоча погодься, появі дітей, вони також не дуже радіють. Ну і також ті, хто розуміє, як це буває, коли хтось до тебе вдирається. Зрозуміло? Таке розуміють тільки геї. Тут важливо, що вони добре обізнані з процесом. Місце вторгнення в даному випадку не є не надто важливим. Ти розумієш, про що я? У мене закочуються очі. Довго ти протягнеш з геєм, не думаю. А онкохворий взагалі не може довго протягнути. З тобою чи без? Від Агати може збентежитися хто завгодно, не кажучи вже про мене. Слухай, я піду додому. Завтра кремація, треба готуватись. До чого готуватися, дівчинко? Це не весілля, а похорон. Крім того, це ж навіть не тебе кремують, обурено вигукує мені в спину Агата. Я встигла поцілувати її і втекла додому. Глава четверта. Заснути мені як не вдавалося, не через надмірну кількість думок, а якраз через те, що довгий час, хоча може і не настільки довгий, бо в нічній тиші час легко шукає людину, я не могла вхопити жодної. Долоні ставали вологими. Волога з їхньої поверхні випаровувалася, наче вони.
та перебирати твій острах на себе – це вже ні. Таке благодійництво вони чинити не збираються. Тому пес зробив почесне коло біля ліжка і вклався у фотелі. Троль спав у фотелі в позі ембріона. В темряві здавалося, що пузатий фотель вагітний собакою і наче сам не може у таке повірити. Одна справа – народити хоча б стілець, у крайньому випадку табуретку, але народжувати нахабну таксу – це занадто для фотеля похилого віку з порядної буржуйської родини. Я дивилася на велику прямокутну пляму на стіні навпроти мого обличчя. Я знала, що то була чорно-біла світлина мами. Її сфотографував, а згодом подарував її світлину на ювілей відомий мюнхенський фотограф. У мене погана пам'ять на імена фотографів, режисерів та письменників, але він дійсно дуже відомий. Ще я пам'ятаю, що він був схожий на Шпака. І руки його виглядали, і рухалися так, наче підрізані пташині крила, наче їх було створено для того, щоб він міг летіти. А потім хтось узяв і підрізав їх. Коли мама отримала цю збільшену світлину в подарунок, у цій самій вишуканій рамці з нею сталася істерика. Цього ніхто не очікував. Ми з батьком взагалі впали в транс. Зрозумів її тільки марнославний Манфред. Мама не хотіла бачити себе на стіні власної квартири. Вона хотіла бачити себе в різноманітних каталогах, на виставках, на листівках. Вона прагнула увійти в історію, залишитися обличчям, що постійно виникатиме поряд з його іменем. Але митець вирішив інакше. Думаю, він хотів їй підлестити, або просто хотів її. Але мати ніколи не розуміла простих чоловічих бажань. Я це успадкувала. Натомість мати чітко розуміла, чого хотіла вона. Цю здатність, на жаль, я не перейняла. Матері не щастило на те, щоб залишитися в історії чистою музою творця. Манфред тричі називав її іменем своєї колекції, і тричі замовники змінювали цю назву на більш комерційну чи більш доречну, на їхній погляд. Жартуючи, батько запропонував присвятити матері одне з судових рішень, але за умови, якщо вона буде однією зі сторін. Мати терпіти не могла адвокатських жартів. Для мене батькова пропозиція була ілюстрацією того, як мамі іноді важко з батьком, і що вони належать до різних світів, в той час як мамині приятельки вважали, що мамі незаслужено пощастило зі шлюбом. Я увімкнула підсвітку, і світлина набула жовтуватого відтінку. На ній була моя молода мати, мабуть, десь років 35. Імовірно, трохи менше, можливо, більше. Світлини роблять нас примарними. Вони відтворюють нас так, як їм заманеться. За спиною мами, як я знала, знаходяться три мурашники. Вони дуже схожі на єгипетські піраміди. Жовтуватий колір та підсвічування взагалі перетворює світ біля мами на пустелю. Не знаю, що символізують ці мурашники, якщо це взагалі символ. На цій світлині вона всміхається серцем. Хоча Агата вважає, що мама всміхається дечим, що знаходиться нижче. Я в це не вірю, бо навряд чи у мами таке б вийшло.
Спробуйте самі уявити подібне. Я кілька разів пробувала, нічого не виходить. Крім того, що пика виглядає зосередженою, а це навряд є доказом невимовного щастя. Пані Агнес фон Вайхен торкається правою рукою своєї пухнастої, короткої, ледь нижче вух зачіски. Вона вдягнена у плащ. Я знаю, що він тих зелено-блакитних кольорів, що люблять використовувати в костелах. Я подумала, що плащ в таких кольорах надзвичайно пасував би Наташі Ченській. Я не знаю, є щось на мамі під плащем чи ні. Це традиційне дискусійне питання. Родинний ребус – міф. Мама нічого не відповідає, але коли її про це запитують, посміхається точнісінько так, як на світлині. Я не знаю, що її більше розважає. Те, що хтось наважується думати про те, що під плащем вона гола, або те, що вона дійсно була голою, або те, що вона почувається оголеною саме зараз. Раптом я згадую, що не перевірила свого мобільника. Невже мати мені не телефонувала? На неї це було б не схоже. Телефонувала і надіслала 2 смс. В одній вона питає, чи привітала я брата, а в іншій обурюється, що про місце мого знаходження вона дізнається від милої Агати, бо її рідна донька ігнорує її дзвінки. Кожний смс закінчується однаково. Присягнися, що у тебе все добре. Я люблю тебе. Ще я бачу ММС, яке надіслала мені Ханне. На ній величезна стійка з різноманітними солодощами та усміхнене обличчя кухаря. А ось і смс від неї. Як ти вважаєш, що тут найсолодше? Я сміюся. Троль викручує пику в мій бік. На його погляд сміятися вночі злочин. Він голосно зітхає. Мовляв, це останнє попередження. Засинай, Марто. І знову скручується у фотелі. Фотель розуміє, що його дитинка жива, бо вона ворушиться, а я втрачаю глузд. Історію портрета матері я знаю. Історію діда – ні. Діда завтра спалять. Йому 94 роки. Я думаю, що на його сумлінні не 10 і навіть не 100 спалених у концентраційних печах тіл безневинних людей, які були здоровішими та молодшими за нього. Хоча яка різниця? Палити здорових та молодих, чи хворих та старих? Винуватих чи без? Цікаво, що з цього приводу думав мій дід. Можливо, він вважав себе благодійником та розповідав про це друзям, а можливо, втратив глузд та почав збирати речі вбитих ним євреїв. Настав ранок. Хтось першим його оголосив. Мій організм або будильник у мобільному. Треба було вдягатися. Ні, спочатку необхідно вигуляти троля. Вигуляти його
В жалобній сукні я не можу. Я з тих людей, на чиї настрій та рід діяльності впливає одяг. Джинси, кросівки, футболка. Троль не відчував мої скорботи та розгубленості. Він жадав сучих пахощів, прагнув пожувати певних травиць. Мене причарувала здатність тварин розумітися на гомеопатії, щоб не болів шлунок, та ще пововтузитися з помаранчевим пуделем. Я вирішила, якщо в мене день починається фактично з кремації, то і троль мусить утримуватися від задоволень, і взяла таксу на короткий повідець. А ще я подумала, якщо в тебе є собака, яким би ти не планував свій день, і які б події на тебе не навалилися, ти все одно починаєш його з прогулянки та годування. Коли ми повернулися, я нагодувала троля і довго розмірковувала над тим, варто самі попоїсти чи ні. Мені починало здаватися, що кремація, як і ультразвукове дослідження, не заохоче людину поснідати. Сніданок може зашкодити результатам. Яким? Не знаю. Я випила міцної кави, вдягла чорну сукню, волосся зібрала в тугий вузол на потилиці. Схоже, я була на одовілу служницю мексиканку. Бракувало тільки фартуха. Коли я виїжджала з паркінгу, раптом зрозуміла, що уявлення не маю, де знаходиться дідова божевільня, яку там впроваджено процедуру пропуску автомобілів, і як мені знайти крематорій. Ще треба було купити квитки або вінок, і я ще не вирішила, яким буде прощальний напис. Даремно я хвилювалася. Батько ніколи не помилявся у виборі повірних, дружини, маєтків, присяжних та котів, тож наш повірний був бездоганним, і він мені відзвонив. «Марто, доброго ранку, це Олаф Коф. Як я розумію, ти їдеш на кремацію. Добре, ти на своїй машині?» «Добре, я замовив перепустку. Ти зрозуміла, куди їхати? Зараз поясню, це просто. Я буду чекати на в'їзді до закладу. Якщо ти не купила квіти чи не замовила вінок, я можу цим зайнятися або комусь доручу. Можливо, підійде букет в кольорах стяга чи вашого фамільного герба. Але я вирішила, що квіти виберу сама. Вінок з барвінку та дрібних зірчатих біленьких квіточок, назви яких я не знала. І він дійсно чекав, Олаф Коф, повірений родини фон Вайхен. Чорний костюм із льону, без капелюха, шовкові темно-сірі шкарпетки, в міру блискучі черевики. Вираз на обличчі відповідний, жалібно чуйний. Не знаю, як дід, а я була задоволена його виглядом. Ми ж не запізнюємось. Поцікавилася я, бо немає наручного годинника, а витягати мобільний телефон мені видалося недоречним. «Ні, Марто, ти приїхала вчасно. Тут недалеко Манчестер метрів». Не здивуюся, якщо він долав цю дистанцію з секундоміром. Крематорій дійсно знаходився поруч із входом до закладу. Всередині помешкання було облицьоване плиткою чорнильного кольору, оздоблення було срібним. Тонке, ледь помітне срібне мережево, схоже на павутиння. Нічого зайвого. Лунала сумна, однак енергетично потужна класична музика. На спеціальному місці стояла труна з моїм дідом. Праворуч від неї срібний або залізний стіл з кількома келихами зі світло-зеленого салатного скла, кілька пляшок
Рейнвейну і на підкопподібному тарелі шматки риби на шпильках. Цікаво, як це жувати підкопчену рибу саме тоді, коли будуть коптити діда. Збочинська режисура. Взагалі, якби не набіжчик, все це нагадувало б прийняття в філармонії. Класична музика, бездоганно підібрані напої та закуска. Вишукано і доречно вдягнені люди, камін. Нічого зайвого, крім небіжчика. Переходити до філармонії з небіжчиком – це вже занадто. Вистачає того, що очі давно померлих композиторів спостерігають за вами з офортів на стінах. Крім того, грає музика тих самих мерців. Вагнер, тим часом поцікавилася я Волофа, бо підозрювала, що музику обирав саме він. Я роздивлялася кількох людей, які знаходилися в залі. Ніяк не могла наважитися підійти до діда. Крім мене, Олафа, ну і діда, в приміщенні був прилизаний чоловік у чорному, схожий на конферансьє концертів органної музики. Якби Моцарт побачив його увісні, то відразу б узявся писати реквієм. Симпатичний чоловік у сірому дорогому костюмі виглядав як представник урядових органів. Обличчя його, однак, видалося мені знайомим. Жінку середнього віку, котра уважно роздивлялася мене як прискіпливий член журі на виставці собак, я раніше ніколи не бачила. Ще трохи, і б я б слухняно продемонструвала їй свої зуби, вуха та поставу. Марта, ти зовсім не розумієшся на класичній музиці? Почула я Олафа. Я не очікувала від нього таких прямих питань. На похороні не дуже, поквапилася збрехати я. Класичної музики я не знала, втім сучасної також, але не хотілося визнавати це перед Олафом. Крім того, брехати йому мені подобалося. Олаф був вічливий. Мені здалося це доречним. Шкода, що я не міг проконсультуватися з твоїм батьком. Можливо, краще було б запустити щось єврейське. До речі, ви ж завжди про все в курсі, хто ці люди і де рабин. Рабин? Так. Ми вирішили, що це зайве. Не потрібно потурати навіженство. Змучена хворобами душа барона, яка готується відправитись на небеса, має право на відпочинок та однозначність. Ніякого штучного єврейства, ніякого неспокою і, звичайно, ніяких рабинів. Свого часу до барона приходив отець Ральф. Діалогу в них не вийшло, але це не через отця, а через твого діда. Він прагнув діалогу виключно на своїх умовах, а отець Ральф таке ставлення міг стерпіти тільки від папи. Я посміхнулася. Олаф вдав, що не помітив цього. А папа тільки від Бога. І то це не доведений факт,
не втрималася я від коментаря. Чого-чого, а от майстерного ігнорування незручних питань вчать всіх правників. А Панков був відмінником. Тепер щодо людей, котрі тут присутні. Як ти зрозуміла, це пан Теодор. Він директор цього крематорію, вирішила допомогти йому я. В певному розумінні інший чоловік з Міністерства юстиції. Його звати Клаус Рьоріхт. Ти маєш розуміти, що його присутність тут виправдана його посадою та воєнним минулим пана барона. А жінка, лікуюча медсестра барона, пані Тереза, вона невідступно перебувала з паном Вайхеном останні місяці його життя. Клаус Рьоріхт. Я точно його знала. Коли впізнаєш не тільки обличчя, але й ім'я людини, це свідчить про те, що ти вже точно її десь бачив. Мені здалося, що і пан Рьоріхт упізнає мене, і я вирішила привітатися, але пан Теодор позбавив мене цієї можливості. Почалася прощальна церемонія. Дід виявився дуже схожим на тата. Я здригнулася, наче побачила в труні батька. Схудлого, старого, змученого хворобами батька. Коли я наблизилася, щоб поцілувати його, я вирішила, хай там як, а я його поцілую в лоба, помітила, що на дідові були різні черевики. Вони були зовсім різні. Відрізнялися один від одного не лише за кольором. Правий черевик був чорний, лівий – бежевий, з продавленим синусоїдним візерунком, що гортав носок, наче хтось намагався накинути на нього ласо, але й за формою, якістю та довжиною шнурків. Що це таке? Ви взагалі бачили його взуття? Я мала намір запитати про це пошепки Волафа. Але мене почули всі. Пан барон не любив однакових речей. Вони посилювали його неспокій. Він дуже нервувався, коли бачив щось однакове, пояснила мені медсестра Тереза. Вона мала рацію. Принаймні, спалюватися в однаких речах мій дід не збирався. Шкарпетки були різними. Гудзики також. Перевага кремації полягає в тому, що ти не встигаєш учепитися в людину, який поглинає полум'я. І якщо я бачила людей, яких неможливо було відірвати від труни, яку вже опускали до могили, то побачити людей, які б разом із труною лізли у піч, мені не доводилося. Ти встигаєш тільки подумати про те, що на ній не парні черевики, гудзики та шкарпетки. А ще встигаєш дізнатися про те, що парні речі її дратували, як полум'я злизує риси того, хто весь час для тебе був мертвим, незнайомим та далеким. «Все скінчилося, Люба», – сказав Олаф та обійняв мене, не торкаючись. «Де це вчать?» «Мені недобре», – чесно сказала йому, помітивши, як начебто знайомий мені Клаус Рьоріхт, котрий перебував тут у службових справах, потягнувся за салатним келихом та шматком риби. Я тепер збагнула, кого він малював. Почула я когось знизу. Це була пані Тереза. «Перепрошую, ваш дід
постійно малював одне й те саме обличчя. Я мовчала, тому вона продовжувала. Я думала, що він малює себе в молодості. Правда, ці кульчики в ухах мене бентежили. Не міг він носити кульчиків, не ті були часи. Але тепер розумію, що він малював вас із зібраним волоссям або короткою зачіскою, не дуже зрозуміло, хоча малював він непогано. Принаймні, на мій смак. «Цього не може бути», – сказала я. «Він ніколи мене не бачив. І в мене не було коротких зачісок. Можливо, ваш батько показав йому ваше фото. Або пан Кох», – наполягала вона, – «так чи інакше. Але в мене є три ваші портрети і ще дещо, що намалював ваш дід. Хочете подивитися?» Я дуже хотіла подивитися, тому ми домовилися, що зустрінемося післязавтра, коли пані Тереза буде вихідна. Малював він дуже і дуже непогано, хоча світ не цінує зрозумілих малюнків. Це через те, що у художні критики йдуть збоченці. Ви бачили роботи Макса Ернста? Я бачила. А я довго їх не бачила. Я взагалі не знала про його існування. У мене були інші пріоритети та інші знайомства. Але я мала залицяльника, який працював художнім критиком у журналі. Він казав, що я викопана юна химера. Юна химера Ернста. Тож можете собі уявити, як мені це полестило. Боже мій, я ледь до стелі не стрибала. Це дегенеративне мистецтво. А той, хто думає інакше, просто ніколи не уявляв собі, що його можуть зобразити як колбу в короткій спідниці. Ви підібрали дуже вишуканий букет, пані Вайхен. Блакитно-білий, почула я тихесенький голос. Так говорять тяжко хворі люди, а ще, ймовірно, директори крематоріїв. Бо я побачила перед собою пана Теодора. Він надзвичайно личить барона. Барвінок блакить його очей. Гіпсофіла – його сивина. У вас бездоганий смак. Ось як зветься ця біленька квітуча дрібнота. Гіпсофіла. Це ж треба. Маленька, біла, ніжна. А має таку назву. Наче сексуальний збоченець. Гіпсофіл – людина, що гвалтує загіпсованих калік. Що тільки не лізе до голови. Я подивилася на пана Теодора і вирішила, що йому складно спілкуватися з родичами тих, кого він спалює у своєму закладі. Дійсно. Про що можна говорити? Про свої гіпсофільні асоціації розповідати не хотілося. Пані Тереза не дуже вас забалакала. Наші медсестри звикли постійно розмовляти. Зазвичай їхнім пацієнтам немає з ким поговорити, крім них. Він сумно посміхнувся. Я сказала, що ми з пані Терезою обговорили німецьке авангардне мистецтво. Звичайно, після цих слів
Він на мене вирічився, наскільки дозволяли йому виховання, посада та рівень виваженості. Відчутно запахло рибою. Біля нас з'явився Клаус Рьоріхт. Він запропонував мені бокал вина. Механічно уявивши напій, я подумала, що ніколи не випивала під час кремаційних процедур. Пан Кох сказав мені, що ви мене начебто впізнали, звернувся він до мене. Мені здається, що ми з вами навчалися. Маєте рацію, тільки я старший за вас на 3 курси. Ви зараз викладаєте в університеті? Так. А я працюю в Міністерстві юстиції. Гарне вино. Вам принести ще? Я відмовилася. Пане Рьоріхт, я можу попросити вас про зустріч наступного тижня. Марто, ви можете звати мене Клаусом. Зрештою, ми вчилися разом. Добре, Клаусе. Я вам сподобався, чи ви хочете поговорити про щось інше? Версія щодо того, що він мені міг сподобатися, трохи висмикнула мене з реальності. Я хильнула вина і закашлялася. Я хотіла поговорити про діда. У вас є його досьє? Так трапилося, що я майже нічого про нього не знаю. І не думаю, що мій батько знає більше. Ми також небагато знаємо, хоча досьє на пана барона у нас є. Але говорити вам слід не зі мною, а з Дорою Тотер. Вона керівник нашого департаменту. Ти пам'ятаєш Дору? Раптом він перейшов на ти. Так часто буває, коли поринаєш у студентські спогади. Дору Тотер я пам'ятала, тому що завжди під час навчання трапляються такі дівчата, не помітити яких не можуть навіть інші дівчата. Що стосується чоловіків, то вони закохуються до нестями. Дора Тотер була вродлива і статична, наче лялька. Вона йшла так, наче її несли в святковій коробці. Її біляві кучері були завжди бездоганно завиті. Вона носила рожеві, світло-зелені та блакитні сукні, а коли вже одягала біле, то її вітали з весіллям і дарували квіти. Дора Тотер не цуралася чоловічої уваги, але ніколи не була хвойдою, в неї були принципи. Вже не знаю, які саме, але точно були. У мене хист відрізняти принципових людей від непринципових. Вона добре вчилася, але ніхто не думав, що професія її захоплює. Старанне навчання Дори сприймалося з меншим подивом, ніж її бездоганні кучері. Багато хто гарно вчився, але таких кучерів не було ні в кого. Втім, я ніколи не могла й припустити, що Дора Тотер буде працювати за фахом, а тим більше очолювати департамент військових злочинів у Міністерстві юстиції. Це випадало зі світу мого сприйняття і, мабуть, наближалося до світу сприйняття Макса Ернста, де хімічні колби хизуються в коротких спідницях, замість облич у людей з'являються люстерка, голови сов, піраміди та пічні труби, а замість статевих органів – складні механізми. Іноді мені здається, що художники-авангардисти насправді справжні реалісти, але натуралістичність того, що вони зображують, настільки шокує людей, що вони вигадують їм нові амплуа. Всі думали, що Дора Тотер
неодмінно вийде заміж за якогось видатного і буде вдома виховувати своїх гарних дітей із бездоганними кучериками. Поки я пригадувала Дору, Клаус черговий раз збігав за вином, збігав перебільшення. Він перетнув залу менш, ніж за хвилину, на місці осушив келих, взяв інший. Зворотний шлях його був утричі довшим. Ще трохи, і він сп'яніє. То моїм дідом займається красуня Дора. Вона знехтувала мною. Сказала, що не має наміру виходити заміж. Але зараз вона заміжня. Клаус подивився на мене з посиленою підозрою, наче я була в тому винна. Не треба так дивитись на мене. Я не її чоловік. Я дозволила собі хихикнути. Він не поділяв моїх веселищів. А я не знала, чи потрібно мені висловлювати своє співчуття. За сценарієм сьогодні мусили співчувати мені.